Благослови вас, Боже, на все святе і Боже, чудо іконою, з'явленою в небі вчора, 4 липня 2022 року, на якій ви бачите, є хрест. І цей хрест є з боку Львівщини, з боку Європи. На оборону Бог показує білий хрест, що він з нами. Нагадаю вам, що був і чорний хрест у бік Московщини, і це було саме в липні, 2 роки тому назад, про що є відео. На сторінці мого заступника Захара Гвістя є воно, ви бачите, чорний хрест з 3 липня 2020 року. 4-го Бог дає білий хрест на фоні ікони. Тут ікони не видно. Тобто на Москві буде чорний хрест покари, а на Україні, Галичині, Бог показує, буде білий хрест спасіння. Це при чудову віску я почув в 4-й годині ночі. Пречистої Богородиці, яка благословила 5 липня, оце вам в цьому фільмі сказати, і також, що та ікона, яка явлена в небі, була над Галичем Крилосом. Вона подібна і на Галицьку Богородицю, і на Івано-Франківську, і на ікону Матінки Божої Неустанної Помочі. Це ікона єдиної Пречистої Божої Матері, до якої звертаємось, та до її Пресвятого Сина, скоріше прийти явно-славно сонця до України. Так і буде, дорогі люди, за це наша молитва щира, за це наші праведні справи, за це все те, що разом робили і ще більше зробимо з Божою поміччю ми. Вам хочу показати, що після моєї молитви вервичної до Матінки Божої Неустанної Помочі під іконою святого пророка Іллі до Божого Милосердя, ви бачите сонячне неймовірне сяйво і одинока на чистому небі є ця ікона з Христом над цими чудодерелами княжими, які є в даному місці християнських проч, куди тисячами років ходили люди, бо колись тайно в нас жив Ісус і Матір Божа. Колядка перемоги, УПА і Бога. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом слава! Вас вітаю я, генерал-капелан УВР Борис Володюк, Павло Дністер, в 1591-му фільмі «Поклик Христа і УПА». Як завжди, пом'янемо ми наших героїв дорогих, світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм і всім тим, які як страдники відійшли в часі отих подій, все страшніших, які йдуть в Україні, цієї війни, яка має ще перерости в хімічну, атомну. І хай Бог верне найкращих, найпотрібніших наших героїв, як це обіцяє Пречиста Божа Мати, ублагати більшість з них не зробив щодо сонця храмів у найважчі часи ще більшої війни антихриста Путіна, рашофашистів в Україні, щоб зійшли чудо храми, щоб воскресли наші герої в тілах нових, вічно молодих. Молимось ми щиро і за це дякую тим людям, які вірять ці пророцтва, які лайкають відео мої, множать їх, ну і які, як можуть, допомагають нашим козакам молитвами, коштами, справами. Най Божа ласка буде все більше з вами. Щирі співчуття рідним, близьким наших героїв дорогих, а також особливі їм найкращі побажання і особливе побажання все більшої віри, пророцтва УПА, а також, щоб вони мали вічні сни, видіння, можливо, про те, як Бог хоче вернути їхніх родичів, дорогих наших героїв, уже які в більшості Бога є серед святих, бо Божа Мати передала, що проща моя, яка була, до неї долучені були молитви Матінки Божої всіх святих, і звільнені з чистилища до свята Івана Хрестителя, до 7-го числа мають прийняти присягу. Багато наших героїв до Божого війська увійти. І, власне, після свята Івана Хрестителя ми чекаємо страсні події після 7 липня, але віримо, що будуть і хороші події, що нема зло, щоб на добре не вийшло, як є у нас присілля народне, гарне.
і до кінця липня або у серпні до свята Спаса Бог прийде, Бог поможе, Україна явно славно переможе. Україну неньку очолить Тарас Григорович Шевченко. Отож, подивимося і ми також новини цього дня і відео, яке я скомпонував вам для совісних роздумів. Подивитись, дорогі мої, і дасть Бог, зустрінемось в наступному дні. А поки що для натхнення традиційно у час Петрового посту я передаю вам чудову пісню і показую ті місця в Франківську, де найбільше мають молитись люди біля чудотворного Христа Кобзаря і біля Страсного Христа України. І тоді, скоріше, Боже пришестя буде. Тишина, блакить озер, барвінку цвіт, дитячий сміх, лелечий крик, світанки зоряні твої, весняні теплі дощі. Христос ходив, Він Україну не забув, у світ закоханий Він був. Бо мукам Він страждав за всі, щоб був похований твій Молимося щиро за всі наміри Святій Пречистої Богородиці на нас і на інших людей в цей час. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єсо наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, селися в нас, очисти нас від всякої скверни і спаси благі душі наші та душі всіх людей Твоїх. Створену блискавкою першу ікону нерукотворного на дереві Франківську. Помолимо щиро, достойно є воістину величати блаженною тебе Богородицю, це блаженну, непорочну, матір Бога нашого, тіснішу від херовимів, незрівняно сильнішу від серафимів, що без отміння Божого зробила, правдиву Богородицю тебе величати. Повнити наші ці недосконалі моління благаємо за наших воїнів ЗСУ, за їхніх гірних близьких, усіх людей тих, що ти неустанно просив за них.
скоріше воскресіння наших героїв і України спасіння. Україно моя, батьків моїх земля, край прекрасний, чудовий землі. Народився тут я і впізнав я Христа, Бог призначив прожити тут мені. Україно моя, батьки мої, земля, тут жили і вмирали батьки, та є краща країна на небі для нас, там живуть наші близькі, нас ждуть, там нас жде Авраам, Мойсей і Павло, там чекає нас всіх Божий Син. Україно свята, небеса, прекрасні поля, та на небі ще краща земля, там спасенні живуть, як сім'я. Україно моя, батьків моїх земля, тут жили і вмирали батьки, та є краща країна на небі для нас, там живуть наші близькі, нас ждуть, там нас жде Авраам, Мойсей і Павло, там чекає нас всіх Божий Син. Україно свята, небеса, дійсно після смерті наші душі, якщо праведні вони, йдуть до сонячного раю, де є згадані в цій пісні святі. Але ми ж, отче наші, благаємо, що хай Царство Боже прийде і буде як на сонці небі, так і на землі. Пам'ятаємо це, дорогі мої, і молімося за це. Кожен дім, звісно, все більше, як можемо, тому що молитва без правних справ є метва. Послухаємо новини України цього дня. Час новин на прямому. Ми починаємо. Внаслідок обстрілу Слов'янська загорівся центральний ринок. Прильоти зафіксували по центру міста, районам Варшава та Північне, а також по Слов'янському курорту. Про це повідомив міський голова Вадим Лях. Про масовий обстріл міста стало відомо близько 14-ї години. Є інформація про одного загиблого та 7 поранених. Розмір збитків уточнюється. Окупанти обстріляли Чернігівщину. Зафіксовано близько 40 прильотів, повідомив голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. По обіді під ворожий вогонь потрапило село Блешня. Ймовірно, окупанти стріляли з реактивних систем залпового вогню та артилерії. За попередніми даними, жертв та руйнувань немає. Пошкоджені приватні будинки та лінії електропередач. У поліції розказали про наслідки ранкових обстрілів Сумської області. Із мінометів росіяни гатили по місту Середина Будда Шосткінського району. У результаті пошкоджено 6 приватних будинків та лінію електропередач. Ракетного удару по навчальному закладу завдали росіяни вночі. Сталося це у Салтівському районі Харкова. Будівля частково зруйнована. На території від ракет утворилася вирва. Поряд немає жодної військової інфраструктури. Біля навчального закладу перебував один охоронець. Він не постраждав. Також протягом минулої доби ворог із артилерії та реактивних систем залпового вогню обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів. Пошкоджені приватні будинки. Рятувальники гасили пожежі, що спалахнули через російські обстріли. У селі Кутузівка Харківського району поранена пенсіонерка. За даними Генштабу, на лінії зіткнення ведуться запеклі бої. На харківському напрямку ворог зосереджений на стримуванні наших військових. Дається посильна допомога людям, вони актують свої пошкодження, вже задіяна криміналістична служба, вони збирають дані. І допомагаємо людям, які потребують або евакуації, або виселення, тому що ну, дійсно є повністю постраждалі квартири в цьому будинку особливо. Тяжких поранень чи постраждалих наразі немає. Ракетний удар по Миколаєву. Пошкоджені 7 багатоповерхівок і є поранені. Про деталі ранкового обстрілу повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Вибуховою хвилею та уламками у будинках повибивало вікна та пошкодили двері у під'їздах. У деяких квартирах людям довелося вирізати замки, щоб вибратися з помешкання. Серед мирних жителів є поранені. У них легкі травми, тому від медичної допомоги потерпілі відмовились.
В окупованому Донецьку спалахнув склад із боєприпасами російських окупантів. Він розташований у КАМАЗ-центрі у Київському районі міста. Про обстріли очевидці почали масово повідомляти вранці, публікуючи відео у соцмережах. На кадрах видно клуби диму, а також чути, як детонують снаряди. Російські війська продовжують хаотично обстрілювати Донеччину. Про це повідомляють правоохоронці. Поліція задокументувала пошкодження та втрати серед мирного населення міста. Попередньо російські окупаційні війська вдарили по житловому масиву реактивною системою залпового вогню «Смерч». Пошкоджено щонайменше 9 приватних будинків, 2 багатоповерхівки та школу. Серед місцевих є поранені та убиті. Я хотіла бачити. Вона ж легкий звук, а потім як жало. А я подумала, у мене електроплітка згоріла. Повна кухня дима. Думаю, на чому ж я тепер їсти? Постраждав багатоповерховий будинок, також приватні будинки. Поліцейські документують наслідки злочину разом з рятувальниками. Доставали людей з-під уламків, витягали з будинку, який майже пряме потрапляння було. Є інформація щодо постраждалих та загиблих. Навчання за російською програмою або покарання. Такі умови ставлять окупанти жителям Пологівського району Запорізької області. Там росіяни примушують українців віддавати дітей тож до шкіл та дитячих садків, що працюють за російською навчальною програмою. В них викладатимуть вчителі та вихователі, які спеціально приїхали з РФ. У разі відмови окупаційна адміністрація погрожує забрати дітей із сімей та передати до інтернатів. Самих же батьків обіцяють карати. Чоловіків відправлятимуть до армії так званої ДНР, жінок прибирати місто. Москва розглядає Україну як плацдарм для захоплення інших країн Європи. Про це сказав Володимир Зеленський під час свого виступу на круглому столі The Economist. Президент переконаний, що безпека в Європі залежить від безпеки в Україні. Володимир Зеленський вважає, що потрібно створити систему гарантій безпеки, яка може захистити країну, якщо вона не є членом НАТО. Уникнути військової служби та незаконно перетнути державний кордон намагалися троє українців. Так званий трансфер чоловіків з Вінницької області здійснював громадянин Молдови. Планував переправити втікачів на гумовому човні до протилежного берега Дністра. За послуги перевізник просив по 5 тисяч доларів з кожного. Українські прикордонники спільно з оперативниками викрили незаконну схему. Всіх порушників затримали. На березі річки Дністра виявлено 3 громадян України та 1 громадянина Молдови, які намагалися незаконно перетнути державний кордон за допомогою човна. Наразі відносно громадян України складено адміністративні протоколи, відносно громадянина Молдови порушена кримінальна справа. Працював на ФСБ та зливав інформацію ворогу. СБУ викрила на державній зраді помічника народного депутата. Російському куратору він передавав розвіддані про міжнародну співпрацю, внутрішньополітичний курс України та проведення операції об'єднаних сил. За співпрацю з ворогом він щомісячно отримував до 4 тисяч доларів. Імені підозрюваного в СБУ не назвали, але показали з ним відео. За даними джерел у правоохоронних органах, затриманий був помічником народного депутата від «Слуги народу» Юрія Здебського. Своєму російському куратору зрадник передавав розвідання різного характеру про міжнародну співпрацю, внутрішньополітичний курс, зміцнення кордону з РФ, а також бойові дії на сході України. Я передавав раз или два в неделю актуальну інформацию по его запросу. В основном это была политика. Особо интересовали все годы вопросы, связанные с военной операцией на Донбассе. Благодійна мистецька акція допомоги Україні пройшла у Вероні. Українські та італійські митці створили спільний проект, щоб привернути увагу італійського бізнесу до подій в Україні. Акція відбувалась в одній з найстаріших бібліотек світу і зібрала велику кількість італійців, готових допомагати Україні. Почесними гостями події стали посол Італії в Україні, мер Верони та народний депутат від Європейської солідарності Володимир Ар'єв. За словами Ар'єва, культурна дипломатія допомагає італійцям краще зрозуміти українців. Він подякував італійським підприємцям, які висловили готовність підтримати Україну у важкий час. Багато українців поклали життя у війні за незалежність. Ця війна, певно, навіть не за незалежність, а за існування. Ми мали мрію стати частиною Європи. За це люди гинули на Майдані у 2014 році. За це наші люди гинуть зараз, відбиваючи російське вторгнення, бо вони не хочуть зрозуміти, що ми інші, і що ми не хочемо бути в Російській Федерації, і що це наш вибір. І сьогодні особливий день, бо в той час, коли ми зустрічаємось, 11 італійських броньовиків MLS Shield, придбаних фондом Петра Порошенка, в'їжджають в Україну, щоб допомогти українським захисникам відбити російське вторгнення. І це дуже важливо, щоб зберегти нашу мрію, наші наміри стати частиною Євросоюзу, частиною демократичного світу. Тому кожна допомога Україні від демократичного світу, ви навіть не уявляєте, наскільки вона зараз важлива. Нам важна ваша підтримка. Ви можете допомогти нашому каналу і команді гражданської оборони і антизомбі по цій посиланні на наш Patreon. Ми обязаны сохранить то важное дело, над которым трудимся все эти годы.
и будем очень благодарны вам за доверие и поддержку. В умах многих россиян, и чего уж там скрывать некоторых украинцев, глубоко засела мысль, что мы братские народы и должны быть вместе навеки. Я считаю, что да. Ну, исторически так было, что, в принципе, корни одни. Конечно. У нас очень много родственных связей. Ну, на мой взгляд, корни одни. Ну, это же славяне. Этот популярный миф про общие корни прививался столетиями. Кремль целенаправленно это делал. И даже сейчас, трусливо напав на, как они считают, братский народ, продолжают придерживаться данной легенды. Украинский народ всегда был и останется самым близким для нас братским народом. Мы на исторических фактах докажем, что так называемые корни абсолютно разные. Мы покажем кардинальную разницу в поведении и ментальности россиян и украинцев. Мы проиллюстрируем их совершенно не схожую культуру и быт. Украина – это не Россия. Там по-другому устроено общество. Оно правда другое. Но обо всем по порядку. Начнем с истоков. То, что замалчивалось веками. Так называемые русские, в отличие от украинцев, не имеют никакого отношения к славянским народам. Вы знаете, 98% российского населения – потомки уграфинов, то есть жители вот этих всяких тенистых темных лесов, свинцовых хмурых рек, такие чухонцы ближе. Ну, не я лично, у меня немножко другие корни, но большинство населения – это факт. А вот товарищи украинцы, они все-таки южные славяне. И этому уже существует масса доказательств. Племена Меря, Мокша, Мордва и другие, которые населяли европейскую часть современной России, все без исключения относятся к угро-финским народам. Поэтому нынешние русские – это прямые потомки угро-финских племен, от которых ни славянами, ни Русью не пахнет от слова совсем. Теперь отныне навсегда этнические русские есть угро-фин. 75% – это действительно угро-фины. И 25% это татары. То есть это... Тюрки. Тюрки. Да, а славян нет, татар да? не было, это были тюрки. Да что далеко ходить, если даже невооруженным глазом видно, что первый человек недофедерации далек от славян намного больше, чем его стол на встрече с Макроном. Путин – вепс, финно-угорские байки. Путин действительно является финно-угром или это такая шутка? Он ли карель, или вепс. Здесь, кстати, ну, это не так большая разница. А как вам русский Сергей Шойгу? Тувинец, который до сих пор прибегает к колдовству шаманов и сам является чуть ли не языческим богом. Человек должен был подойти и посмотреть вот так и одновременно поклониться ему. А вишенкой на торте исконных славян является патриарх Кирилл. Типичный мордвин, который сначала призывает уничтожать украинцев, а после несет популярную ересь о едином народе. Мы практически один народ, связанный исторической судьбой. Мы все вместе вышли из купели киевской. Из какой купели киевской вышла Мордва? И вот эти все тувинцы, вепсы и мордвины пытаются учить настоящих славян славянизму. Эти нерусские несут смерть, боль и кровь под предлогом русского мира реальным русам, коими являются украинцы. Происхождение славянства связано с Украиной. И более того, Украина – это историческая прародина славянства. Западная Украина и Малая Польша. Поляки и украинцы могут с гордостью называть себя, что мы и есть исконные славяне. В общем, про общие корни, надеемся, вы все поняли. Идем дальше. Многие считают, что современная Россия является правонаследницей Руси и поэтому носит свое имя по праву. Московия, Киевская Руси не имела никакого отношения, не являлась ее наследницей, не являлась ее преемницей. Напомним, что когда возникла Москва, в Киеве уже как 200 лет читали книги в библиотеке. Кто-то скажет, что Москва не показатель, ведь был Великий Новгород. Был, спору нет. Но даже в самом Новгороде поездка на Русь считалась путешествием за границу, как, впрочем, и сейчас. Любая поездка новгородского епископа в Киев описывается так. В таком-то году епископ новгородский идет в Русь. А как же Александр Невский, гордость Путина и Петра, спросите вы? Да, Ярославович из рода киевских князей Рюриковичей.
Но он был приглашенным правителем, а не рожденным на землях финно-угров. Считается, что Александр добровольно стал ордынским союзником. Александр Невский носил имя Неврюй. Когда пришло время проявить себя, он сделал это феноменально. Узнав, что его брат Андрей, правивший в Ростове, князь Даниил Галицкий и Ярослав Тверской решили выступить против Золотой Орды, сдал их всех с потрохами, за что в награду стал князем Владимирским. Бесчетное количество людей было угнано в рабство, сожжено огромное число деревень и сел. Неподъемная дань и страшные наказания за невыплату. Вот как правил Александр Батыевич Невский. Именно Александр Невский стал одним из тех, кто виноват в 240-летнем рабстве народов Руси и Московии, так как именно он заставил народ признать Золотую Орду без борьбы. И вот это добровольное рабство прослеживается на протяжении всей истории московитов. Алчность, жадность и корысть всегда двигала и движет правителями Московии. И как еще одно подтверждение этого – положение церкви в государстве. Во времена монгольского завоевания, внимание, православная церковь не то что не ущемлялась, а имела даже массу привилегий. Руководители церкви, митрополиты, пользовались почетом в Орде. Церковь была освобождена от выплаты ордынской дани. То есть иноверцы, завоеватели были благосклонны к чужой вере и даже освободили от дани. Теперь посмотрим на отношение к своей, еще раз, к своей русской православной церкви того же Петра Первого. Был создан еще и такой орган Синод, с помощью которого Петр контролировал церковь. Он считал, что церковь должна быть сугубо под контролем государства. Согласитесь, как это похоже на современный подход. Бывший полковник КГБ Гундяев, он же патриарх Кирилл, находится сугубо под контролем государства и говорит то, что ему прикажут из Кремля. Огромную роль в исправлении этой кривизны нашей истории сыграли лично вы, Владимир Владимирович. И не важно, что многие его высказывания противоречат христианским догмам. Царь сказал, значит, так правильно. А если это война, то все мы должны быть мобилизованы. К слову, созданный Петром Синод на 200 лет лишил Московию патриарха. Его место занял гражданский контролер. А после пришли большевики, для которых религия была опиумом для народа. Нынешние же церковники договорились до того, что РПЦ отныне является раскольнической организацией. Принял решение о приостановлении поминовения патриарха Константинопольского за богослужением Русской Православной Церкви. Украинцы же всегда были религиозны и свою веру не предавали. И во времена Руси, не забываем, откуда вообще пошло христианство на Московию, и во времена казачества, и под гнетом империи, и даже в совке люди тайно крестили детей и святили Пасхи. Чувствуете разницу? Обложение данью, полный контроль государства, призывы к войне и борьба за свою веру, крещение, несмотря на запреты, молитва за мир. Общая молитва за мир всех христианских конфессий Украины. Глянь твоим ласкавым оком на наш украинский народ. Прийми його моління про мир і перемогу України. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Міфи про общую веру і причислення Московії к Русі розрушені. Слово «Росія» стало іменуватися Росією тільки в 1721 году по указанню Петра. Великан-плагіатор всеми способами пытался примазаться к Руси. Переписывал историю, заимствовал культуру, старался отказаться от азиатчины и привить европейскость. Так называемое великорусское наречие стало называться русским языком, а немытых бояр насильно стригли и заставляли брать в руки вилку. А на Руси вилки для бояр – это был дьявол. Просто дьявол, вилки тогда с двумя зубцами были. Дьявольское орудие. Вот нас заставляют на свадьбе там есть дьявольскими орудиями. К слову, о быте, который также совершенно разный. Украина никогда не была в Азии. Вот в чем дело. В этом весь и смак, как, ну вот как по-русски скажешь. Украинская хата абсолютно не похожа на российскую избу. Даже вот внешне, приезжаешь в границу, видишь, что побеленные хатки, ровные заборы, дорожки выложены, все. А у нас нет. Обратите внимание, дороги украинские, они обсажены все деревьями. Угу. Но в России такого нет. Верно. Украинец относится к своей хате как к дому, в котором ему должно быть комфортно и удобно. Чтобы заборчик и деревце глаз радовало, чтобы окошко не продувало, а кран не капал. И кругом цветы, цветы, цветы. Все было уквешено шиповниками. Чем-чем?
Повняки. Повняки – це що? Ну, квітки такі, як в Чорнобривці, повняки. Рожечки. О, яка у вас большая кухня. А що це труби? У вас що, газ? Ні, це у нас котел. А, котел отопления. Це наш зал. Ох, як все шикарно у вас. Заметили? Котел, отопление. А теперь посмотрим на Россию. То, что в самой богатой газом стране более 60% домов не газифицировано, это, конечно, нонсенс. Но в некоторых селах нет даже, внимания, воды и электричества. У нас вот когда аккумулятор сядет, приходится завести движок на часик, на полтора. Вот в это время телевизоры смотрим, аккумулятор заряжаем, все заряжаем, вернее. А так мы ездим в город телевизор смотреть. Теперь даже крысы замерзают и перебираются из-под пола поближе к людям. Прям везде под кроватью, у нас везде крысы. Да что там села? Подобная чума не исключение для многих городов великой и могучей. Вот, например, Чита. Административный центр Забайкальского края. Эти две свалки, кажется, живописно вписались в серую жизнь местных бараков. Высь она растет не по дням, а по часам. У нас бегут оттуда мышь, тараканы, крысы. Бегут мухи, летят, окна не откроешь. Вонь стоит невыносимая, у нас детская площадка рядом. Мало того, данная свалка служит еще и районным туалетом. Для местных жителей целая головная боль, где, как говорится, справить нужду. Поэтому свалка здесь кишит пакетами с жидкими отходами. Погодите. Жители, которые жалуются на вонь и крыс, сами же эту вонь и крыс создают? У нас тут один бак единственный стоит, но у нас 8 бараков. В каждом бараке 8 квартир. Поэтому жильцам ничего не остается, как либо сжигать мусор в печи, либо наращивать объемы имеющейся свалки. Это финиш. То есть жители, которые сами засрали свой двор, жалуются на то, что двор засран. Типичная российская ментальность – нагадить и кричать, чтобы убрали. И подобная барачная жизнь по всей необъятной – Пермь, Тверь, Архангельск. Сюда заселялись, на этих домах уже кресты были. Тихонько, а то на вас упадет. Да нет, чего нет-то? Я потом отвечать за него. Покажи нас, хорошо? Сказали, что восстанавливать крышу не будем. Люди самопроизвольно, как смогли, баннерами рекламными закрыли крышу и живут больше года уже. Еще раз. Баннерами. Пластиковыми баннерами крышу залатали и дальше живут. Простите, но в Украине у собак будки будут покомфортнее. У вас даже в коровниках стоят кондиционеры и пластиковые стекла. Я еще раз повторю. На фермах, там, где живут коровы, стоят кондиционеры и пластиковые стекла. Вы понимаете, что россияне переедут жить в ваш коровник? Нет уж. Такое счастье, в кавычках, украинцам точно не нужно. Лучше со своими бараками разберитесь. И они разбираются годами. Знаете как? Мы обращаемся выше, обращаемся в суды, они все ссылают на администрацию, и администрация опять же разводит руками, что нет денег. Нам пообещали сделать выгребную яму, у меня лежит предписание. Поэтому свои надежды все эти годы они возлагали на местную администрацию. И в этом существенное отличие россиян от украинцев. Украинцы не будут сидеть и ждать, когда большой дядя приедет и отремонтирует им канализацию, крышу или дорогу. Не чекаючи підмоги, місцеві самотужки взялися за відновлення дороги. Придбали 22 тонни асфальту. Працюють по черзі. Одні наповнюють візок, інші трамбують та катають. Вулиця Оді Андре у Великій Добронні стала 20-ю в селі, яку капітально ремонтують місцеві мешканці. І це касається не тільки дорог. Украинцы готовы на многое, чтобы жить в комфорте. Ведь это их жизнь и жизнь их детей. Когда начала будуватися ця церква, люди всі гроші здавали, всі ходили, помогали. І це все руками нашого села зроблено. Улавливаете разницу? Сначала все пишут наверх, и когда приходит ответ, что финансы уже освоены, украинцы принимаются за работу, а россияне просто разводят руками. Миф про схожесть быта не выдерживает никакой критики. Миф опровергнут. В ту же степь отправляется и миф о похожей социальной культуре. Вот как живет российская деревня. Вася умер здесь в туалете. Ага, значит, это тупорога. А это тупорога. Просто, значит, они сидят, бухают, и их рвет. Но они бухают. Все равно пьют. Их все равно пьют. Зачем ты пьешь, спрашиваю? Я же купил бутылку. Вот. И значит, слушай, они пили какую-то хрень. Жидкость для омывания бассейнов. И такое повсеместно. Какая-то страна-боярка. Страна-суицид. Какие-то эти ямы, эти выгребные, в которых люди лежат. Помогите нам! Говно везде!
Ну, никто не помогает, потому что, Андрюха лег там, полежал, поспал, утонул. Какая нахуй разница? Ну, другой Андрюха завтра со мной пить будет. Украинцы также не брезгуют перекинуть чарку другую после тяжелой рабочей недели. Но пьют они хороший домашний самогон, а не омыватель стекла. Да и делают они это не круглосуточно, а в определенные моменты. Эй, ну, мо, хлопці, до бою! Ще не йде, а не йде. К тому же, вымершее от пьянства село в Украине не найти, в отличие от России. Когда-то в ней было более 100 домов. Из постоянных жителей в деревне осталось всего 2 человека. Завод много, народ-то спелось? Конечно, много. А что пили-то, водку или спирт, самогон, что? Лично я, что горит, то и пью. И это еще одно доказательство того, что они разные. Они разные практически во всем, даже в желаниях и стремлениях. Украинцы всегда искали свободу, а россияне – царя, того, кто будет ими повелевать. Даже в словах одних и тех же понятий заложен разный смысл. Есть такое хорошее украинское слово «перемога». Как по-русски? Победа. Что такое победа? Это была беда, нет беды, беда закончилась после беды. А перемога? Я могу больше, чем мой противник. Вроде бы слова одни, но на самом деле народ вложил абсолютно разное содержание. Между прочим, утверждение, что украинские и русские языки похожи, очень спорно. Русский идет лишь на 5-м месте по этому показателю после польского, чешского, словацкого и белорусского. И разница составляет аж 38%. Для сравнения, разница между испанским и итальянским гораздо меньше – 33%. А между французским и португальским – те же 38%. И никто даже не думает сомневаться в самостоятельности португальского, в отличие от украинского. Фальшивый украинский язык! Украинские и белорусские остаются диалектами русского языка, причем деревенскими диалектами. Этому девственному депутату Госдумы не мешало бы историю почитать, хотя бы собственную. Вряд ли у какого-то великоросса вызовет сомнение толкование творца словаря русского языка Владимира Даля. И вот что он пишет. О наречиях русского языка. Статья В.И. Даля. Здесь не будет речи о языке малорусском. Существовали два главных наречия – понтийское и балтийское, по водоразделу. Мало и белорусское. Реки Припять и Десна разделяют эти два колена, от которых при слиянии с чудскими племенами дальше на восток образовался великорусский язык, разделившийся на два наречия по оконью и аконью. Вон оно как оказывается. При слиянии славян с чудскими племенами образовался великорусский язык. И раз уж зашла речь о названиях, посмотрите, насколько по-разному именуются военные подразделения воюющих в Украине сторон. Вот так звучат полные наименования орков. 4-я гвардейская танковая Кантемировская ордена Ленина, краснознаменная дивизия имени Ю.В. Андропова. 144-я гвардейская мотострелковая Ельнинская, краснознаменная ордена Суворова дивизия. 19-я мотострелковая Воронежско-Шумлинская, краснознаменная орденов Суворова и Трудового Красного Знамени дивизия. Чего, блядь? Какого Трудового Красного Знамени? Какого Андропова? Какая краснознаменная? 21 век на дворе. 30 лет как нет совка, а орден Ленина и Красного Знамени есть. Побеждает же в номинации совкодрочеров Тамань. 2-я гвардейская мотострелковая Таманская ордена Октябрьской революции, краснознаменная, ордена Суворова дивизия имени М.И. Калинина. Октябрьской революции имени Калинина? Калинина, Карл? До 99% орков, служащих в этом подразделении, понятия не имеют, кто такой Калинин. Зато им есть что сказать Путину. И хотели бы мы вам передать привет отсюда от срочников из Украины, которых вы послали на войну. Путин. Пошел! А теперь давайте взглянем, чьи имена носят украинские подразделения. 14-я бригада имени князя Романа Великого, которая перекрыла врагу основной маршрут наступления на Киев и освобождала Макаров. А насколько символично звучит 24-я бригада имени короля Данила громит орков на Луганщине. Принял плюс. Я работаю. 4 снаряды швидким вогонь. Прицел уменьшил. Есть! А помогает им в этом 53-я имени князя Владимира Мономаха. На Донеччине орков жарят мазепинцы из 54-й. Харьковские редуты держат воины из 92-й имени кошевого атамана Ивана Сирка. С 24 лютого мы захищаємо нашу землю, захищаємо наш рідний Харків. У нас є велика мотивація, за нами стоять наші родини, наші діти, наші дружини. Там мій дім, мені є що захищати.
І по-любому їм всім кердик. На сумському направлінні ссатися орків кипятком заставляла уже легендарна 93-я бригада «Холодний Яр». Освободив Ахтирку і Тростянець, сейчас бойцы наводят ужас на Ізюмському направлінні. Welcome to Ukraine, сука! Гордость України. Герої Азовсталі. Морпехи 36-й піхоти імені контр-адмірала УНР Білінського і еліта української армії. Третій полк сил спеціальних операцій імені князя Святослава Храброго. А посмотрите, як встречають воїнів 72-й бригади імені чорних запорожців. И это не согнанные за 200 рублей студенты и бюджетники. Это настоящие чувства и эмоции. Мы зашли туда, и нас увидели сразу бабушка с ним. Дед такой с бородой, как волшебник. И бабушка сразу разрыдалась, упала на колени, нас обнимать. Я, как бы, честно говоря, человек и сентиментальный, но я с ней разрыдался. Я с ней разрыдался, обнял бабушку, деда, божечки. Ради этого, в принципе, стоит воевать и защищать свою страну. Кого вы собрались завоевывать? О каком одном народе вы твердите? Какие навеки вместе? Украинцы и россияне абсолютно разные. Разные во всем. Происхождении, культуре, быте, ментальности, философии. И пути их уверенно расходятся. Мы себя крестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Больше 8 лет они всеми силами разжигали ненависть. О чем вообще с вами говорить? Разнесем Киев ядерными ракетами. Делали все, чтобы российскую армию в Украине встречали цветами. Украинцы ждут, они в самом деле надеются, что мы их в конечном итоге освободим. Мы обязаны быть там. Но их план не сработал, ведь даже в городах юга и востока Украины Россия проиграла информационную войну. Чтобы сражаться за умы и дальше, командам гражданской обороны и антизомби нужна ваша поддержка. Вы можете помочь нам на нашем YouTube-канале, а также на Патреоне. Благодарим вас, друзья, за доверие и поддержку. Все будет Украина! Вітаю вас в 25-му фільмі «За пророчі сни», каже Борис Голодюк. Сьогодні ми маємо, слава Богу, уже 5 липня 2022 рік, вівторок, і особливо людей хвилює пророцтво за три дні темряви. Подивіться минуле відео минулого дня, 1590 фільм «Поклик Христа і УПА», де є близько 40 хвилин відео, де є розповіді різних людей за те, як будуть три дні темряви. Різних віків, пророцтва, пророчі сни, видіння, передання на основі слів Бога, Богородиці, в тому числі і славного монаха римокатолика Піо, італійця. В тій ситуації також хочу вам нагадати, що в Україні, слава Богу, пророчих снів і видінь за три дні темряви немає. Чому це так? Тому що у нас ідуть пророчі сни, що в той час, коли будуть три дні темряви, у нас буде великий день. Три дні сонце не буде заходити. Це, до речі, в тих пророцтвах за три дні темряви є. З деяких і просто не зосереджена думка на те, що це буде саме Україна. Є одне пророцтво, що Московія буде одна з найбільш покараних і, власне, знищених Божим вогнем. Це правда. Пречиста Божа Мати в своїй з'яві, що вчора була до мене, на річці Луква, яка є біля чудодджерела Княжі джерела у Крилосі Галичі,
куди я в страстях ішов подивитися вчорашній фільм, Мати Божа ствердила, що черви мають вилізти в червні. Місяць червень триває за старим стилем календаря до 14 липня, нагадаю вам я. Є ствердження Матінки Божої за те, що до того часу захочуть провести хімічну і атомну війну, почати. Є пророцтво, що Божа Мати зробить чуда з Богом, що деякі ракети, які московити Богом прокляті з китайцями, корейцями будуть випускати на нас, європейців, Бог буде вертати, Бог буде їх вражати. І Бог не дасть, щоб долетіли ракети і взірвалися у святих місцях, таких як Зарваниця, де люди особливо мають збиратись на Тернопіллі, молитися. Погоня поруч Франківська, хто не зможе в'їхати в Франківськ з одного боку, з іншого боку, і Зупільця біля Галича йде Крилос. Ще з іншого боку це Посіч, Лисець. Але найбільше люди мають молитись, де в Франківську є чудо хрести, Страсний Хрест України і Хрест Кобзаря. Особливо Страсний Хрест України. Божа Мати сказала, що там справжні бандерівці, на вулиці Бандери, справжні мельниківці поруч вулиця Мельника, справжні люди, ті, що за незалежність України, мають все більше людей агітувати, йти туди молитися, запалювати свічі. На жаль, того немає. На жаль, сьогодні я був, запалив другу свічу, хтось одну запалив, по-моєму, це ті люди, які ще в суботу були, з Львівщини приїжджали. Я розумію, що десь матеріальна скрута, десь, можливо, люди грошей не мають, деякі. Але в більшості люди мають якихось 30-40 гривень піти з Франківська, запалити це, зробити добру справу, щоб збільшились там лампадки, щоб було видно, що люди переживають і так далі. Немає, не вірять. Як колись не вірили, що війна ще більше буде, як не вірять, що рашофашисти зроблять десант на Франківськ, і навіть будуть тут моменти окупації, я не знаю, чи це будуть години, чи це будуть дні, чи це будуть тижні, але були за це пророчі сни. Власне, і страшні ті сни. Хочу нагадати, що на Львівщині в Самборі був сон одній жіноці-патріотиці, що її допитують, власне, там, у їхньому місті, ця нечисть, яка там висадиться десантом. Бачили в далеких селах Львівщини пророчі сни, що в них ідуть китайці. Ну, Франківщини, Тернопільщини. Це все дуже серйозно. Це буде таке, як пише Біблія, що не дадуть собі люди ради, аж поки Бог не прийде. І буде єдина тільки можливість просити Бога молитися і говорити те, благу вість ширити, яка в Євангелії є, що праведні успадкують землю, що Бог перевіряє в той час, що ми піддамося у тій нечисті, яка лізе на нас, яка захоче нами панувати, чи ми їй спротивимось. Одні спротивляться безперечно зброєю, ми молимось за це, що є хлопці наші ті, які вночі зможуть захопити і військову техніку, і, власне, кулемети і автомати, і будуть партизанську війну проводити. Це наші хлопці затяті, це вони молодці, це вони готуються до цього. Деякі будуть окупантам давати ту їжу, в якій отрута, що вони повиздихали. Це теж добра справа. Ну і будуть інші методи, значить, боротьби з тою нечистю, засипання піску там в бензобаки чи цукру, щоб там позаклинювали мотори, чи підпали їхніх, власне, концентрації військ і все таке інше. Про це теж ідуть пророчі сни. Звісно, що та тайна мережа ООН-УПА-УГВР, до якої належу я багато десятків років, де я заприсяжений в 79-му році як учасник організації українських націоналістів і посвячений як капелан в 91-му році, в серпні, саме на свято Бориса Гліба, теж готується до цього. Значить, що не тільки люди на колінах моляться, але Божа Мати сказала, що це зможе зробити меншість людей. Більшість людей зобов'язана іти молитись там, власне, від старого до малого, ті, що не можуть якісь активні дії робити, там, де є Страсний Хрест України, там, де було поруйновано кладовище, там, де було пророцтво, що там буде воскресіння святих. НКВД-си це не зрозуміли, вони поруйнували всі могили майже, але Бог виявив, як це воскресіння буде, що мають зійти чудо храми,
І один із них саме там, і саме головний командир УПА Роман Шухевич, якого 115 років недавно, 30 червня ми згадували, саме там має в тілі новому, вічно молодому вернутися, тому що НКВД-ці, більшість наших героїв робили все, щоб їх спалити, щоб не залишилось якась ані кісточки, бо вони думали, що власне тіло мертве, оживе і так далі. Ні, Бог з пороху нас створив людей в цьому світі, і Бог буде з пороху сонячного, коли зійдуть щодо храми, то там не будуть прив'язані, як то знімають фільми, як космонавти там цими поясами в скафандрах і так далі, виходять і так далі. Ні, значить, вони будуть, власне, чудом Божим явлені, чудом Святого Духа, тому що ми знаємо, є старе письмо, власне, старий завіт, святе письмо, це від Бога Отця, є новий завіт від Бога Сина, є новітній завіт, ім'я Отця і Сина Святого Духа, від Духа Святого. І цей новітній завіт – це оці слова, що говорю вам я, ті пророцтва, що спочатку було слово, як це має бути, а потім буде це все показано, що це все так і буде. І вже Бог показує, вже Бог зробив перший раз за всю історію війни чудо 24 червня, коли ракета з міста Алчевська, яку запускали в Україну, причому є інформація, що, ймовірно, можливо, запускали в якусь церкву вони, і Бог не дав це зробити. І ракета повернулася, вбила тих гадів близько 30, попри них ще повмирали інші, і таке чудо буде. І саме тому, якщо ви почуєте за три дні темряви, то ви почуєте, що ці пророчі сни були різним націям, окрім українців. Чому? Подумайте, окрім українців. Тому що у нас, єдиних людей в світі, є слово «Великий день». Що ми віримо в Великий день, коли сонце не буде заходити, коли сонце зупиниться. В четвер, коли в четвер Ісус вознісся на сонце, то ангели сказали, що так в четвер він має і вернутися з сонця. Але ці слова були забрані щодо четверга. Але є народна поговірка, що о, це буде там після дощика в четвер. Зараз люди дуже моляться за дощі. Боже, дай їх, дощів немає. Ось, благаємо, буде дощ, гарний дощ, великий дощ, у час, коли нечиста сила буде на нас наступати. Після того дощу будуть блискавки, буде веселка, і прийдуть наші воскреслі герої щодо храмів. І от сказано, що коли почуєте ви громи, блискавки, там в Італії, в Європі, ховайтеся, закривайте хати, не пускайте нікого, хто вам буде говорити, що це нібито вони там воскреслі, до вас прийшли родичі. Чому не пускайте? Я це підтримую. Тому що наші справжні воскреслі родичі прийдуть крізь стіни до вас. І ви будете щасливі тим, що вони коло вас. І, власне, не до всіх прийдуть, а до тих, яких дуже-дуже люди прагнуть. І до тих людей, що їм в середу, власне, о півдні, в 12 годині, таких людей буде всього 200 тисяч в Україні, а в світі ще плюс 124, що до них прийде газета «Поклик», де на першій сторінці буде фотографія тих, хто мають вернутися в воскреслі, їхні родичі. Якщо це, наприклад, моя бабуся, мій дідусь, мій тато, моя матуся, інші мої родичі, я бачив цю газету в пророчому сні. Я бачив, що вони молоді, і біля них Ісус, який тримає отак руку, і в нього в руках серце, розумієте, сіяє. І причому воно блимає, з газети блимає, кольорова газета блимає, ніби як жива фотографія. Так само Матір Божа. Ось, Ісус у жовтому кольорі, жовто-золотистих шатах, а Матір Божа в синьо-срібних шатах. Ну і нагадаю вам, що газети чудом Божим з'являться, їх ніхто вам не принесе, з південного боку не з'являться у вас в оселі чи в окопі, дай Бог так буде. Що я це бачив, і власне я говорив, що ці сни мені чомусь саме літом найбільше були, це в мене було, по-моєму, 5 снів, що я бачив газету. Також місто Миколаєва, є чоловік Миколай, я просив його уточнити, коли він бачив сон 2 роки тому назад, його зараз призивають в армію, він переживає, що він не був десь на Донеччині, але йому був сон, що він є в окопах десь біля Львова, і перед тим йому був сон, як він отримує газету «Поклик»,
І його сестрі було слово Матінки Божої, що молитви за нього дуже вислухані, і мої її сестри, інших людей, і що Бог його збереже у тих страшних подіях, що він буде живий, здоровий, і все з ним добре буде. Значить, це дуже символічно, що саме, знаєте, моліться до святого Миколая Мерликійського чудотворця і до Миколая Чернецького, моліться, згадуючи Господи, вискою моління за нас грішних, дідуся Бориса Олдюка, славного сотника УПА, Миколи Сокола із роду Сірка, власне, з Полтаві її. В цей час будете позіхатися, Бог буде вам натхнення давати, Духа Святого, що Бог стверже, коли ви щось дуже просите, Бог дає натхнення, в цей час перехрестіться поважно, кажете, дякую Богу, що ти мені даєш дари Духа Святого. І, власне, після того, як прийде газета «Поклик», там буде чітко писати, за три дні світла в Україні, за три дні темряви в інших країнах, що ви мали час ще передзвонити, підготувати людей, сказати, що нічого, багато років ви жили непобожно, блукали, ходили, зараз зосередьтеся, моліться, вервіться, запаліть свічі, пам'ятайте, що електрики не буде, тому що Бог зробить так, що в Україні проваляться всі електростанції, я говорив, і атомні, і хімічні заводи. Тільки де є роддоми, де лікарні, де є набожні люди, де Бог хоче порятувати, то Бог зробить чудо, що буде електрика, і, власне, будуть ті, які мають бути врятовані, будуть порятовані. Ну і наступного дня, власне, буде страшна боротьба, і тому є сказано, що люди в той час мають краще бути по домах, молитися, які не є в Україні, а тільки в Україні. І буде сказано, виходьте одні на ті місця, де у нас в Франківську мають зійти чудограми, про що пророчі сни бачив я, як там багато людей. І в четвер увечері багато людей парад іде по, власне, Франківську. І в п'ятницю парад уже переможців, що наша область звільнена, і Галичина від зла. І уже в суботу парад, значить, що звільнена вся Україна. І в неділю, що дійшли до Зеленого Клину, розумієте? Значить, так буде, дорогі люди. І пишіть свої запитання. Дякую вам за коментарі, дякую за лайки, вподобайки, з тих, що підписники. Дивіться мою сторінку, особливо на Фейсбуці, там легше нам спілкуватись. Дякую тим, які пишуть меседжі. Мені запитання, постараюся вам відповідати через відео, тому що повірте, що щодня у мене все більше клопотів. Бажаю вам натхнення Духа Святого, най Бог благословить вас і відведе від вас всяку нечисть, всяку біду, від нашої єдиної родини України все більше за молитвами всіх святих, а також і нашими, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, навіки вічні. Амінь. Там кінець, нагадую вам, показую для наснаги відео, яке зняв я 18 серпня. З'яви ікони біля Страсного Хреста України. Люди туди йшли, Бог дав таке велике чудо в нас в Франківську. Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє. Бог, щоб була воля Твоя. Царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог, сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенні підлона твого, бо ти породила Ісуса Христа, визволителя душ наших. Бо твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде нині, на віки вічні. Амінь. Ти мій Бог, за Дух Святий, слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Молимося совісно, щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір, за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, Сині Оки Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати причиста і Боже військо, країну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв, най Бог повертає, не зробив, а сонця неба храме. Молюсь за тебе, Україна.
України і свої сили віддаю, щоб від родини і з країни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава! Боже, Україну збережи! Господи, помилуй грішних! Змилися над нами!